Привіт, друзі! З цього відео ви дізнаєтесь про реальну користь і шкоду від вживання граната. А для тих, хто не знав, гранат є чагарником і навіть вирощується вже в Україні. А сам гранат люблять не тільки за його неповторний смак, але через користь, яку він приносить для здоров'я людини. І спочатку я розповім вам про корисні властивості граната, а потім про протипоказання і шкідливі властивості. Тому доглядайте відео до кінця і будьте здорові! У складі граната багато вітамінів, мінералів і мікроелементів, необхідних нормальному функціонуванню організму. А зерна граната містять безліч вітамінів і найважливішими з них є вітаміни В6 і В12. Також у складі граната висока концентрація мікроелементів – кальцій, магній, калій, марганець, фосфор, залізо і натрій. Гранат є дезінфікуючим засобом і допомагає впоратись з діареєю. Гранат відмінно зміцнює стінки судин, нервову систему і кровообіг в цілому. Також рекомендую звернути увагу на цей фрукт хворим на атеросклероз та виснаження організму. Вітаміни та мікроелементи граната допоможуть впоратися з цими хворобами швидше. А якщо регулярно приймати плоди стиглого граната, то це допоможе природним шляхом знизити артеріальний тиск у хворих гіпертонією. А природні амінокислоти, потрапивши в наш організм через гранат, борються на клітинному рівні з патологічними клітинами, допомагаючи налагоджувати негативні процеси. Самий гранат складається з трьох складових. Перше – це шкірка, всередині його зерна з соком, і всі ці складові корисні. Ну і по-перше, чим же корисний гранатовий сік? Свіжовичавлений сік має солодко-кислий смак з в'яжучими нотками. І зверніть увагу, що йдеться не тільки про свіжий щойно вичавлений сік, а не той, який ми бачимо на прилавках магазинів, так як невідомо, що і в яких пропорціях нам виробники налили в пляшку. А у свіжих соках велика кількість амінокислот, вони є необхідними компонентом для функціонування нашого організму. В гранатовому соці 15 видів амінокислот, що робить його одним з найкорисніших і багатих джерел амінокислот для підняття апетиту і гемоглобіну. Він також добре допомагає при респіраторних інфекціях, кашлю та ангіні, шлунково-кишкових розладах, має сечогінний та антисептичний ефект. Допомагає нормалізувати кровоносний тиск. Його рекомендують вживати при захворюваннях печінки, нирок та легенів. А по-друге, це гранатові кісточки, які дуже корисні. Кісточки граната допомагають знімати головний біль і знижують високий тиск. Також сприяють гормональній ефективності організму. З зерен граната роблять навіть ефірні олії, які застосовують в косметології для омолодження шкіри і гармонізованому оновленню клітин. І ще я також впевнена, що шкірку граната ви викидаєте, але я б порадила її залишити і переробляти. Відвар шкірки добре допомагає впоратись з простудними захворюваннями. Крім цього, допомагає виводити глистів з організму, вилікувати стоматит і кровоточивість ясен. І, до речі, не варто забувати про корисні властивості перегородок граната. Висушені перегородки додають у чай. Такий чай нормалізує нервову систему, дає заспокійливу дію і справляється з безсонням. І варто пам'ятати, що крім користі для людини, гранат може бути шкідливий. Для нашого організму в наступних випадках. По-перше, запам'ятайте одне єдине правило, що всього повинно бути в міру. Тому не варто зранку до вечора жити на одних гранатах. На благо це точно не піде. Гранатовий сік протипоказаний для людей з хронічними хворобами шлунка, такими як гастрит з підвищеною кислотністю і виразковій хворобі. Ще не рекомендується вживати гранатовий сік дітям 1 року, а дітям до 7 років не зайве буде розбавити концентрований сік водою в пропорціях як мінімум 1 до 2. Також потрібно дотримуватись рекомендацій стоматологів і після прийому соку, який впливає на емаль зубів, прополоскувати рот водою. Вживати сік особам, страждаючим геморроєм і хронічними запорами при гастриті, ентероколіті та виразковій хворобі протипоказано. Протипоказані і гранатові кісточки також.
Як ви зрозуміли з вище сказаного, що користі від вживання гранату та гранатового соку більше, ніж шкоди. Особливо, якщо дотримуватися протипоказань, то гранат піде тільки на користь. І головне, робіть це в міру. Поповнюйте запаси вітамінів в своєму організмі і будьте здорові. До зустрічі в наступних відео і не забудьте підтримати канал своєю підпискою і коментарями.